Перші дні осені, що наступили, то поливають нас рясненьким дощиком, то грівуть теплими лучиками сонечка. Творча група програми «Русинська родина» і її ведуча Віра Кубулей желаємо вам красно погаздувати, аби встигнути зібрати урожай. Сподіваюся, що вокально-хореографічна композиція в ісполненні народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Іршава» додасть вам файного настрою.
традиційній в рубриці «Їх знає вшиткий світ» хочемо вам нагадати, що 8 сентября 1809 года родився Нестор Кукольник, композитор, автор многих руських романсів, в тому числі «Очі чорної». А 11 сентября 1846 року прийшов у цей світ Феодозій Злоцький, священник, етнограф, фольклорист, журналіст. Учився в Ужгородській і Будапештській у духовних академіях. І з 1874 року служив греко-католицьким священником. Писав стихи, очерки, статті по етнографії. У новинці «Келет» опублікував на мадярському язикові статтю про народні традиції подкарпатських русинів. Був членом етнографічного общества Мадярщини. Печатався на боках новинок «Листок», «Світ», «Карпато-Руський вестник» та в многих других ізданнях. Стихи, повісті, п'єси, поеми писав по-русинськи. Продовжуємо нашу зустрічу і нагадуємо вам, що спонсором нашої програми є благодійний фонд «Русинська школа», голова спостережної ради Стівен Чепа. Русинським язиком інтересуються многі учені світу. У цьому ми убідилися, коли зустрілися з професором завкафедру іноземних язиків Рейстенського університету у Дейстоні, США Стефаном П'ю. Стефан П'ю спеціалізується на ізученні слов'янських язиків, в тому числі русинського у Рейстенському університеті в Дейстоні, штат Огайо. Низько він плодотворно робить над книжкою «Русинський язик», граматика літературного, письменного стандарту у словаків в сопоставленні із лемківським і подкарпатським стандартом. Активно ізучати русинський язик частований Стефан зачав 3 роки тому. І повім вам, уж у нього непогано виходить вести бесіду по-русинськи. Послухайте самі. Частований Штефане, чому ви се заінтересували русинським язиком? Ну, тяжкий вопрос. Я так зачав як русистов, потім інтересувався українською мовою. Рішив 5-6 років назад писати історичну граматику виходослов'янських язиків. Перша книжка була фонологія. І я вирішив, я чую дещо про о русинському язику. І я хотів знати, що то є. І вирішив включити русинський язик як 4-й виходослов'янський язик в ту книжку. Потім я хотів далі. І хотів знати, ми прийшли тут на Словакію 2 роки тому з жіною. І почав учитися русинськи. Чим вам се любить русинський язик? То є найінтересніший язик про мене. То там є wszystko. Там є виходослов'янський корінь, та є елементи з других язиків. Язик є живий, є, як то повісти? Тяжко так повісти. Я вдруг єм так в морю русинського язика, а там плаваю, це чудесно. Не видить вам ся ушкіть, ви знаєте русинський та розумієте всі слов'янські язики? Я думаю, що русинський язик є як міст з виходослов'янських до западнослов'янських. Є теж і елементи, є всяких слов'янських. Як я повів, найінтересніше по мене. Так, я почав учитися русський, а потім український, а потім хотів історію українського, руського, і потім був ще одна частина, та частина був русинський язик. І я думаю, правду повісти, я думаю, що моя робота тепер з русинським язиком, то є найважніша робота в моєму академічному животі.
Це вамся любить русинська співанка і чому? Правду повісти, я тільки, лем чуєм, мало. Мам CD вдома, слухаєм, але мало. То я, про мене лем зачаток живота у русинському світі. Це много американців і серед наукового світу інтересуються русинським язиком. І як думаєте, чому? І ще не знають про русинському язику. Знають, що екзистує. Славісти так, теж. Вони знають. Але до кінця війни треба їх взяти до русинського світу. Лінгвісти знають, але до кінця ще є лінгвісти, славісти в Америці, котрі думають, що то є український діалект. То треба змінити. Знав, що були сте у Ставному нашому. Що вам все там полюбило? Ми були там, як ви знаєте, то було свято. Я перший раз в житті позирав на процесію коло церкви. Я там був з ними, з нашими друзями. І просто бачив, як люди так гуляли, як стояли, говорили між собою. 2, 3, 4 години, не пам'ятаю, але так, а всі люди так поздоровалися. Перебачте, мій русинський ще не є так перфектний. І так було. Ти знав, що кожен чоловік повів добрий день, як чужі, як не русин, я не міський чоловік. То не було важливим. Вони прийняли мене як чоловік, котрий, там у них, серед них, я був частю їх життя. А то було, то пам'ятаю на цілий життя. У нашому вариші много посаджено екзотичних дерев. Про одно з них Адамове розкаже слідуючий листок нашої програми. Побзирайте, дорогенькі мої, яка краса довкола нас. Аж Богуся очі закрити, обомнич не пропустила. Воістину геніальний наш Творець Господь. Не вірите? Та побзирайте на землю та й довкола себе. Видите же кілько довкола вас прекрасотних шиліяких трав, і що інтересно, уж ні одна з них се не повторить. Кожна має свою мінту, свій цвіт. Ей, бо знаєте, низьки мав много роботи, та й треба ми на базарі дашто поїсти купити. Та ви позирайте, а я побігла далі. Ей, жіночко, не біжи так скоро, стань біля мене маленько, та побзирай кілько красних мавучечок, чув я голос старця. Поднимав очі і позирав в небо, на тлі якого переливаються у сонячних промінцях несказанної краси чічки. Боже милосердний, 20 годів бігав на базар біля сьої клумби і нігдем не виділа уж якое то красне дерево той у центрі Ужгорода росте. Лилові чічки у формі дзвоників купаються у теплому сонячному промінні і гиби сміються з мене, уж то я роззявила рот і так позирав на них на чудо. Боже милостивий, як то я таку красу не виділа?
І той чув голос дерева. Знав уже оно, що не маєш часу, або услухай старое Адамове дерево, бо не знав, це зацвітує ще на другий рік. Видиш, як ся много моторів коло мене паркують, а чуєм, уж будуть іще якісь путко поробити. А як видиш, я вже не такий молодий, як колись їм був. Уже і листя вня, і квітки повсихали. Кілько мені ще туй бити, на сів площі не знав. Йой, а пак утки те туйкися у нас оказало, пакачинтя вітром сюди занесло. Було то давно, тяжко було жити на нашій сріберній землі. Бо знаєте ж, роботи тут у нас нігде не було, і люди або вижити, ходили та й низько ходять на заробітки по всьому світу. Ну, то понесло й ботаніка Зібольда у світ якісь грошенята заробляти. Та я знав уже Адамове дерево, або як по-научному його називають Павлонія товстиста, родом із Китаю. Та що, наші люди вже і туди на заробітки ходили? Ну, та правда, ти знаєш, ущирять Подкарпатської земли без роботи не можуть. Вони нарвані на роботу, їх усюди повно. А чом вас прозивають Адамовим деревом? Або то ще з тих давніх часів слух іде, уж гиби листками Павлонії прикривалися після скоєного гріха Адам і Єва. А листя у нас росте великою, аж до 50 сантиметрів. А з нашого насіння у Японії і Китаї удавлюють дуже цінний олай, який є складовою дуже цінного декоративного лаку. А це давно то вас сюди посадили? Та не так давно ге думаєш. А чесно казати, я вже мав у склероз, то й не помню. Лим знав, уже в Європу й се дерево Зібольд привіз у 1830 годі. Ого, та вам уже по 200 років. А що, вилим є дні у нашому варуші? Ні, кіця не полінуєш, а подоймешся мало вище на замкову гору, там увидиш мого цимбара. Ми деколи з ним уночі перегукуємо, бо удень той такий гулут машин, що своє ім'я не вчуєш. А що, він такий красний гиви? Ну, та правда. Поднимався я на гору, звідав у по дорозі дівок, це не знають вони, де ще стоїть Адамове дерево. А ви зайдіть у садик номер 6, каже мені одна жінчовка. Видить міся, що там ззаду у саду, кіть його ще не зрубали, та го найдете. Прибігав я в садик, а там мене стрічать дуже великий чорний пес. А й бояся у дньому мало прибрехала, полащила го, то він не пустив у двір. Рясним цвітом стрітили куготики, якраз дуже красно цвіли. А позираєте, які шилияки за мінту, но пара їм не є. А мало дали, ще й красної якоїсь деревої, похожої на Адамової, а й боросте кущом, і по цвіту розової, а не фіолетової. Ба що то за кущ? Ой, то й без спеціаліста се не розбереш. Ага, он теся красень спрятав. Думав же я його не увижу. Ей, тобі привіт передавав коріш із площі Корятовича. Дякую, красно. Як вінся там має? Та не дуже добре, бо го мотори загазували, а й ви надіємося, що газда Вароша розумний чоловік і знає цінність рідкісних пород та щось придумать, аби зберегти про правнуків такі красні дерева. Ну, та дуже ся на то надів уже, люди зрозуміють, що всіх грошей не заробиш, а закіть челядник жиє, має думати, уж яку він про себе пам'ять лишить. Йой, дорогенькі мої, або дуже много робот, ну та майтеся фест. Іду я далі на красоти позирати, а їх у нашому Вароші ще є много-премного. Подійшла до кінця наша програма. Сподіваюся, що ви узнали про себе щось інтересне. Я з вами прощаюся, стрінемося через тиждень.